Щороку в Україні реєструється 40 тисяч інфарктів, 9 мільйонів дорослого населення мають ознаки ішемічної хвороби серця. 30% українських пацієнтів помирає від гострого інфаркту міокарда, тобто у нас одна із найвищих у світі смертність від цього захворювання. Причому в останні роки інфаркт помолодшав, і лікарі говорять, що до них привозять навіть 25-річних. Чи можна оберегтися від цього лиха? Про це поговоримо далі. Комп'ютерна томографія мумій показала, що у давньому Єгипті були навдивовижу розповсюджені хвороби серця. Щоправда, до них призводили інші фактори, які не включали в себе куріння, фастфуд та надмірне захоплення телебаченням. Дослідники вважають, що ті, хто засиджується допізна, більше схильні до серцевих захворювань, навіть якщо вони сплять оптимальну кількість часу. Ще одне дослідження довело, що жінки, які сплять по 5 годин, ризикують здоров'ям свого серця більше, ніж ті, що віддають нічному відпочинку до 8 годин. Статистика твердить, що серцеві напади полюбляють ранок понеділка. В цей час трапляється значно більше приступів, ніж в інші дні тижня. Через це лікарі подекуди називають ранок недобрим часом. А справа в тім, що рівень гормонів стресу, таких як кортизол, зранку завжди вище. До того ж, через гідратацію кров на початку дня густіша і її складніше перекачувати. Група фінських дослідників довела, що донорство знижує ризик інфаркту міокарда у 5-10 разів. Вчені пояснюють, що через донорство знижується артеріальний тиск, покращується обмін речовин в організмі, нормалізується рівень холестерину та йдуть на краще певні життєві функції. Захистити серце допомагає сміх. Він розслаблює та розширює кровоносні судини, робить їх більш еластичними та покращує функції ендотелія, такої собі внутрішньої вистілки судин. Через це знижується навантаження на серцево-судинну систему, зменшується ризик серцевого нападу і навіть інфаркту міокарда. До інфаркту міокарда можуть бути схильні усі тварини. Проте методи діагностування захворювання слабо розвинуті, і статистика говорить про низький рівень захворюваності. Найчастіше б цю патологію спостерігали у спортивних коней та собак. Зазначається, що лікування та профілактика інфаркту міокарда у тварин не розроблені. Серед факторів, які призводять до раннього інфаркту, вчені називають спадковість, шкідливі звички, неправильне харчування, зайву вагу, низьку фізичну активність та шкідливу для серця роботу. Медики радять уникати професій, в яких поєднуються низька фізична активність, стрес, відповідальність за велику кількість людей, добовий графік роботи і нічні чергування, тривале перебування на ногах, емоційне напруження і концентрація уваги. Високий ступінь особистої відповідальності співробітника. До цієї групи професій відносять водіїв, адміністраторів, керівників середньої та вищої ланки, офісних працівників, продавців, охоронців, обслуговуючий персонал і усі професії, пов'язані із наданням послуг. Виникає питання, що собою представляє інфаркт міокарда? Це некроз, як ми говоримо, тобто коли життєздатність певної ділянки серцевого м'яза зникає, виникає некроз. І це пов'язано з тими подіями тромботичними, вазоспастичними, які відбуваються відповідно в коронарних артеріях, які кровопостачають певну ділянку цього якраз ушкодженого серцевого м'яза. Що найбільш часто призводить до такого явища? Це перш за все тромбози. Виникнення тромбозів в системі коронарних артерій, вазоспастичні реакції. І вони призводять до того, що прохідність коронарної артерії відповідно зникає або значно знижується і не відповідає потребі цих ділянок серцевого м'яза в кисні. Тому що всі процеси, які відбуваються в серцевому м'язі, вони є аеробними, тобто вони потребують кисню. Тобто просто кров не може доставити кисню, не може туди доставитись. А як розпізнати інфаркт? Які симптоми його? Найбільш часто, це ще наші пращури, 1909 рік, були такі наші професори Василь Парменович Образцов, Микола Дмитрович Стражеско, кияни,
які вперше за життя діагностували 5 випадків інфаркту міокарда і описали їх. І воно дійшло до наших днів. І перші найбільш часті прояви – це виникнення серцевого болю в грудній клітці. І причому цей біль, який більш сконцентрований за грудниною, він виникає внаслідок фізичного навантаження, психоемоційного, це і стресові стани теж можуть спровокувати. Це напад, який має такий стискаючий, пекучий характер цього болю, має віддачу, тобто і радіацію, і в плече, і в шию, і в спину нерідко, в ліву, в праву руку, навіть в верхню ділянку живота. Тому прояви зовсім можуть відрізнятися, але в типових випадках це є біль стискаючий, пекучий за грудниною. І він продовжується понад 5 хвилин, і 10, і 15, може продовжуватися і час, але чим він довше, тим більш вірогідно, що ішемія міокарда, яка виникає в цих випадках, вона буде поглиблюватись, поширюватись, і, безумовно, наслідки будуть гірші. Тому завжди ми говоримо, що люди повинні знати, населення, як собі надати таку допомогу. Ну, перш за все, треба, щоб пацієнт знаходився в спокійному стані, якомога заспокоїтись, якщо це можливо, безумовно, прийняти нітрогліцерин. Нітрогліцерин під язик або в якості спрею, прийняти таблетку, скажімо, там 325 чи 160 міліграм аспірину. І саме головне – це визвати швидку допомогу. І правильно пояснити диспетчеру характер цього саме явища, несподівано, яке відбулося у пацієнта. Ну, це ті, хто страждає на серцево-судинні захворювання, да, вони можуть зрозуміти, що в них от таке відбувається. А якщо людина, наприклад, ніколи цим не страждала, або якщо, наприклад, от говорять, що буває інфаркт, який такий, ну, як ніби тихий, безсимптомний, да, як його розпізнати? Да, це оцей момент якраз, він є найбільш складним. Не стільки для спеціалістів, професіоналів, скільки для пацієнтів. Ви правильно говорите про те, що розпізнати такі напади пацієнту дуже складно, тому що можуть не бути якісь прояви. Але больові, наприклад, да? Вони не характерні або вони не виникають. Бувають такі випадки не зовсім часто, але можуть проявлятися у вигляді серцебиття, замирання серцевої діяльності, які відчуває пацієнт. Тобто в основі можуть лежати порушення серцевого ритму у таких пацієнтів. Це може бути задишка або навіть ядуха. Що таке ядуха? Ядуха, ну, в російській мові удушье. Задишка – нехватка повітря, а ядуха – це вже задавлює. Це крайній ступінь проявів задишки. Такий варіант може бути. Може поєднуватися з падінням артеріального тиску. Тому пацієнти в більшості сьогодні вони мають і в себе якісь осилографічні прилади для вимірювання артеріального тиску або механічні. Треба виміряти, подивитися на характеристику пульсу у себе. І, безумовно, звернутися за медичною допомогою. Ви розумієте, при інфаркті міокарда немає такого, знаєте, дуже тяжкого больового синдрому. Це зазвичай щось там рветься, аневризми якісь там, таке інше. Але пацієнт відчуває страх смерті. І не настільки больовий синдром страшний, не настільки він виражений, не настільки тяжкий, а це відчуття, да? Страх смерті, який відчуває пацієнт. Це, а як... тиск при цьому буде високий обов'язково чи ні? Ні,
Він може бути як високим, скажімо, у людини, яка страждає на артеріальну гіпертензію, хронічні хворі, а може бути низьким, коли виникає вже гостра серцева недостатність. І зростає і задишка у такого пацієнта, хочеться не лежати, а сидіти, ортопноє так зване, порушення серцевого ритму, як я вже сказав. Оці ознаки дуже-дуже важливі, на які пацієнти повинні звертати увагу. І якщо тим паче у людини відчуття близької смерті, цей страх прийшов, обов'язково треба звернутися за медичною допомогою. Ну, люди можуть бути в різному, я розумію, стані поступити, да? В когось це може бути легкий стан, в когось більш складний, але все одно, от наскільки важко лікується ця хвороба? Да. Справа в тому, що головне – це прогноз. Оскільки людина попала в таке скрутне становище, безумовно, з нього треба вийти, вийти живим, і за можливості найменш ушкодженим. Тому, безумовно, комплексне лікування. Тут не повинно бути ніякого самолікування. Тут повинно бути своєчасне звернення, госпіталізація. Вона обов'язкова при гострому інфаркті міокарда. На дому це захворювання не повинно лікуватися. Але все ж, колеги, я хотів би зробити акцент. Набагато економніше попередити це захворювання. Тобто мова йде про первинну профілактику. Якраз я хотіла вас запитати про профілактику. Якраз саме про профілактику. Це саме болюче питання. Розумієте? А чому саме болюче питання? Це питання, яке пов'язано зі здоровим способом життя. Зазвичай люди цінують своє здоров'я, коли його, на жаль, вже не так багато. А коли, як кажуть, людина з повним, як кажуть, своїм станом здоров'я, він цього не цінує. Але здавалось би, зараз модно за собою стежити, там здоровий спосіб життя і все таке. І навіть при цьому в нас все одно є проблема. Є проблеми. З одного боку, це дуже гарно, що наші люди потихеньку починають займатися і фізичними вправами, фізична активність обов'язково в профілактиці, що вони там обмежують споживання жирів тваринного походження, який містить багато в собі холестерину, там тригліцеридів, таке інше, які мають відношення до розвитку атеросклерозу. Але є там обмежують, можливо, кухонну сіль, це дуже важливо на сьогоднішній день. Обмежують і споживання цукру, це теж дуже важливо. Але я хотів звернути увагу на такий провідний фактор ризику, як куріння. Куріння. Навіть я дивлюся, ті пацієнти, які перенесли інфаркт міокарда, вони кидають під час цього захворювання куріння, але повертаються багато з них десь через декілька місяців. І тоді говориш, ви ж повинні враховувати, що багато які препарати на тлі куріння, той же аспірин, там інші препарати і для нормалізації артеріального тиску, вони не працюють. Тому і фізична активність, і дієтетика пацієнта, щоб він більше не тваринних жирів їв, а більше все-таки рослинної їжі було, обмежував і цукру споживання. Бо майже кожен третій пацієнт, який перехворів на інфаркт міокарда, або до цього, до інфаркту, вже страждав на цукровий діабет, особливо другого типу. Це теж постачальник інфарктів міокарда. Їх навіть у пацієнтів, які страждають на цукровий діабет, десь в середньому вдвічі-втричі більше, ніж у тих пацієнтів, які не страждають на цукровий діабет або ж його контролюють. Дуже важливу роль виконує так звана артеріальна гіпертензія, тобто підвищення артеріального тиску, яке створює гемодинамічне виражене навантаження на серце. Це теж дуже важливий причинний фактор, який може призводити, перш за все, до розвитку атеросклерозу, в тому числі передчасного, і розвитку інфаркту міокарда.
Людей, які пережили інфаркт, можна поділити на дві групи. Перші ставлять хрест на своєму житті та бояться рецидиву і найменших навантажень. Другі не хочуть відмовлятися від звичного життя, насолоджуються шкідливою їжею та своїми нездоровими звичками. Обидва шляхи згубні. Натомість, щоб прожити після інфаркту довге і щасливе життя, варто дослухатися до порад лікарів-реаніматологів. В основі фізичної реабілітації пацієнтів з інфарктом міокарда є лікувальна фізкультура і руховий режим. Коли пацієнт адаптується до цих навантажень, поступово інтенсивність навантажень зростає. Велику роль відіграє лікувальна гімнастика і дозована ходьба. Психічна реабілітація пацієнтів направлена на попередження таких станів і розладів, як порушення сна, депресія, страх смерті. І тому нам необхідно програмувати пацієнта на відновлення його психічного стану, відволікати від хвороби. Програми кардіореабілітації покращують фізичну витривалість, якість життя та самопочуття, зменшують ризик ускладнень. При серцево-судинних захворюваннях лікарі рекомендують щонайменше 30 хвилин щоденного аеробного навантаження – ходьби, бігу, їзди на велосипеді, греблі, плавання тощо. Бажано укріплювати м'язи і проводити, сидячи, якомога менше часу. Важливу роль у реабілітації відіграє і режим харчування. Щоб серцеві напади не повторювались, варто відмовитись від смаженої їжі. Краще вживати страви, приготовані на пару, варені або запечені у духовій шафі без жиру. Після інфаркту можна вживати овочі та фрукти, за винятком шпинату, бобових, редису та щавлю, пісні супи, каші та житній хліб, соки та компоти без цукру, рибу та м'ясо низької жирності, нежирні кисломолочні продукти, омлет. Лікарі радять скинути зайву вагу і максимально обмежити сіль. До заборонених продуктів також належать жирні м'ясні страви, натуральна кава, жири тваринного походження, шоколад, цукерки та випічка, яєчні жовтки, приправи та прянощі, ковбасні вироби і алкогольні напої. Медична статистика говорить про великий ризик інфаркту міокарда сьогодні. Проте кожна людина, яка уважно стежить за своїм здоров'ям, може його уникнути. Для цього треба зробити, бодай, кілька найпростіших кроків. По-перше, треба додати до свого режиму дня хоча б найпростішу ранкову зарядку. По-друге, треба переглянути свій раціон і збагатити його фруктами, овочами та рибою. І по-третє, треба зробити усе можливе, щоб отримувати позитивні емоції. Бережіть себе! І ходіть здорові!